Здравствуйте, шановні глядачі! Як мене видно, як мене чути, з вами знову я, дідусь Хохол. Будь ласка, пишіть у чаті, чи видно мене добре, чи чути. І, мабуть, будемо вже починати. Ну, перше, що я хочу, це запросити всіх там підписуватись, ставити коментарі, писати в чаті і інше. І сьогодні, на мою думку, це буде серйозна така трансляція. Бо тема така сьогодні важлива, як для одного народу, так і для іншого. Ну, коротко хочу про те, причини початку оцієї російсько-української війни. Причинами, на мою думку, є в Росії, для прикладу, є режим, який деякі називають рашистським. Що означає цей режим? Те, що є єдина Росія, така партія, як у комуністичному Радянському Союзі була КПРС. Оце зараз єдина Росія. Політику, яку вона проводить, вона не зовсім, так сказати, правильна. Яку я маю на увазі? Всі кошти, які зароблялися країною, були витрачені лише на створення зброї та всяких засобів ураження. Ото є, знаєте, такі слова, що хочеш миру, готуйся до війни. І всі кошти цілої країни йшли на створення озброєння і ніяк не на підняття якоїсь там інфраструктури, рівня життя населення в цій країні, а лише на оте чисто, що озброєння. Був створений резервний фонд, де зароблено дуже багато грошей. Вони накоплювались. Далі в країні, в цьому режимі є головнокомандувач, так сказати, президент, ну, фактично цар, який підкорив собі всі інститути влади цієї країни. Все було у його руках і є на даний момент. Йому для того, щоб підтримувати і пропаганду, яка, ну, брехливу політику веде, на мою то думку. Для її підтримки потрібно було, як ото, знаєте, кажуть, від хвороби є ото прививка. Типа періодично проводити оцю прививку від хвороб. І як хворобою являлася така коротка, переможна якась війна з іншою країною. Оце була прививка, шокова терапія для населення від цього, ну, фактично царя в Росії. Це так думаю, ну, по-простому я, як населення. Розвивалися всі інститути для підтримки влади. Збройні сили, ФСБ, поліція. А ніяк не робилося нічого для підняття рівня життя населення, охорони здоров'я, там, освіти і іншого. От якщо подивитися, яка заробітна плата у того ж військового, у того ж ФСБшника, і порівняти її з вчителем, з лікарем, то буде зразу видно, куди витрачалися кошти
цією країною і тим режимом, який називають деякі рашистським. Тому отак і розпочалася ця війна, бо це була прививка від вашого, фактично, царя-батюшки Путіна Володимира Володимировича. Це так, по-простому, я думаю. Але ви можете думати по-інакшому. Хто не згоден, обов'язково пишіть в коментарях, підтримуйте або не підтримуйте, коментуйте по-іншому. Чому була ж оця розв'язана війна? Оце єдине, що іще, чому була вибрана якраз Україна, не Казахстан, не Узбекистан, не інші там країни Латвії. А чому вибрали для цієї переможної війни якраз Україну? Тому що ще є такий освіченість населення країни. От якраз в Україні освіченість вища, ніж у країні Росія. Чому я так думаю про це? Тому що населення менше і народ більш освічений, більше має можливостей. У Росії в тій же треба для того, щоб отримати гарну освіту, потрібно обов'язково їхати або в Москву, або Санкт-Петербург, які більш-менш мають гарний рівень життя. А от як подивитися по всій Росії, то там немає такого рівня життя, а доходить навіть до злидній по всій країні. Чому? Тому що і суспільство і пішло на війну, щоб заробити грошей. Із-за отих от злиднів. І армія вся у Російській Федерації, вона яка? На контракт за гроші. Ідуть як найманець якийсь. Фактично захищати батьківщину йшли там одиниці, це найменш освічені люди, які йшли захищати свою країну, кудись там завоювати іншу. А ті всі йшли чисто тільки за гроші. Заробити грошей, щоб можна було потім якось жити. І от вибрали якраз Україну тому, що вона, по-перше, більш освічені там люди, мають потенціал більший. І захопивши її, народ би влився асимілювали їх у росіян, і була би допомога цій же країні. Це я пересказую думки вашого Верховного Головнокомандувача, фактично президента, фактично царя. Він так вирішує, що Україна буде найбільш позитивно для підняття і збирання отого Радянського Союзу, найбільш потужна країна для допомоги. Не Казахстан, не Вірменія, не інша якась країна, а якраз Україна. Оце тому основні причини розв'язання оцієї війни. Але я от дивлюся зараз, і на тій же пропаганді я бачу, що вже дійшло до того, що війна ця існує вже 5 років. І пропаганда вже не справляється із оцим. Уже дозволяють собі таке на державних російських телеканалах, яке не можна дозволяти чисто з цивілізованої точки зору. Де таке у світі є, щоб виходив якийсь там Соловйов і погрожував усьому світу, а давайте ми бабахнемо ядерною зброєю по Лондону.
знесемо весь той Лондон, знесемо отой весь материк. Ну не можна таке дозволяти собі країні, яка позиціонує себе як передова країна нашого всього світу. А брехні скільки на у тих пропагандистських каналах. Ну зовсім вже багато, дуже. Йому каже, що це країну признали чисто країною терористом. За те, що вона нападає на інші країни, розв'язує війни. І завжди скрізь підтримує отой шантаж. Не можна так робити на державних телеканалах. І от така от країна, якщо подивитись просто, ну не має права існувати у цьому світі, яка з своїх телеканалів хоче знищити всіх, якщо ви не злякаєтесь там або ще щось інше. Не можна так себе вести. Народ України не злякався. Можливо, і це стало причиною теж війни. Бо чого це вони хочуть піти під Америку або під іншу західну країну, а не хочуть з нами співіснувати разом. І далі ж я дивлюсь, як виходить. І з точки зору вашого сприйняття дійсності, у вас фактично президент – це є цар. І ви думаєте, що так проводиться в інших країнах. У нас в Україні зовсім по-іншому. От ви кажете на телеканалах своїх, що треба бити по центрах прийняття рішень. Та ми, українці, будемо навіть радіти, якщо ви допоможете позбутись нашого президента, наприклад. Ну, не скажу, що всі будуть радіти. Але де от є, в якій країні є таке, щоб з президентом хтось на нього в суд подавав? У вас в Росії є хоч один позов до Путіна по якійсь там справі. Значить, демократії у вас нема, у вас авторитаризм, ото злидні тримаємо вас як рабів. Оце так режим російський працює. І це є однією з причин провести прививку для влади, щоб населення трішечки заспокоїлось, відволіклося на війну. Знищити тих, хто думає інакше. Оце такі от тут є причини. Але в нас же ж тема, чи будемо ми пускати сльозу, коли буде розвалюватись наша братня Росія. Я ще називаю її братньою. В Радянському Союзі вона була братньою. Тепер ми, суспільство України, думаємо зовсім інакше. І зараз вже війна така стає, що для росіян вона, ну, навіть стає поганою. Українці вже мають перевагу у повітрі. Раніше у вас було багато літаків, ви могли бомбувати, там все робити, а тепер війна є зовсім іншою. І ви обстрілюєте, ну фактично, як ото Гітлер обстрілював Лондон. Цивільну інфраструктуру, розрушати Київ. А ми, українці, зараз б'ємо поки що по вашим військовим об'єктам. Можна, звичайно, сказати так, що у вас на Україні вже нема жодного військового об'єкта, нема куди бити. Приходиться просто стріляти по цивільних інфраструктурі, по населенню, даби залякати його, і воно само розвалиться. І ви навіть експерти на телебаченні розсуждають так, як у вас в країні, що у вас, якщо
ліквідувати фізично Путіна, то країна не буде знати, що далі робити, і все припиниться, керування країною. В Україні такого не буде. Навіть якщо ліквідувати нашого президента, там, тому що в нас в Україні народ воює і захищає сам себе. Оце така от. А ви з точки зору свого думаєте і вирішуєте, що так є правильно. Так що оце такі причини в цьому. Українці страдати не будуть. От мені недавно в коментарях один мій сокурсник, ми навчалися разом у військовому училищі. І коли я покритикував Небензі, що той каже, що убили 100 цивільних людей, які працювали на НПЗ, і прямо ми терористично поступаємо. А я хочу дзеркальної відповіді. І знаєте, що він, з якою ненавистю він мені написав у коментар, що коли він був у мене командиром відділення, він не придушив мене іще тоді. Ну я ж не хочу його навіть зараз придушувати. Він каже, що він, маючи таку ненависть, я каже усім він співчуває. І нашим, і своїм. І не хоче, щоб було вбивство. Ні тих, ні інших. І тут я його розумію. Я теж не хочу, щоб було вбивство. І війна зараз така, що ми на Україні, уже маючи перевагу в повітрі, але бережемо своїх військових і не йдемо у наступ, а тільки відбиваємось. Бережемо своїх військових. Знищуємо вас тільки дронами, обстрілюємо вашу економіку і чекаємо на те, що ця от економіка ваша все-таки впаде. Бо вже бачимо наслідки цього. Скоро не буде навіть бензину, не буде грошей платити отим от найомникам, військовим, які ще під примусом, але сунуться і наступати пробують. Це мені не подобається, звичайно, що ми не йдемо. Але все світове співтовариство буде нам допомагати в цьому. І в результаті буде поразка Росії повна. Ви самі почнете розділятися. Не єднатися з Путіном ви будете, а будете думати, що їсти, де брати бензин, що робити надалі. І головне, втрачено вже 2 покоління людей. І ваші діти і онуки вам не скажуть спасибі за оцю війну з Україною, а будуть вас ненавидіти і казати, що ви куди пішли. І я не знаю, як ви будете виправдовуватись отоді перед оцими своїми поколіннями майбутніми. Коли вони будуть сидіти за залізною завісою, виплачувати репарації Україні, Європі і іншому світові, а потім, років через 50 і далі, ви почнете думати, як знову інтегруватися у ту світове співтовариство. А для цього треба просто виконувати правила, які заведені у всьому світі. Нехай у вас буде режим рашистський, хай який буде завгодно, але потрібно виконувати і погрози з телебачення, що ми знесемо оту країну,
оту шантажем, називають це, що населення Росії безбашні в голові. І тому з вами ото ще сюсюкаються там, пробують розмовляти. Бо дійсно, можливо, у вас вже до того дійшло, що криша поїхала зовсім, і ви можете ядерною зброєю розв'язати оту атомну війну, яка призведе до загибелі всієї планети. Отому сюсюкаються з вами. От, росіяни, ви дивитесь мене, можливо. Тому задумайтесь над тим, чи хочете ви жити. Бо вас же знищать зовсім. Повністю. Якщо трішечки ви не одумаєтесь. А ми на Україні просто чекаємо такого ж виводу військ із України, як було із Афганістану. І я думаю, що це найвірніший, найправильніший режим проведення цієї війни. Не хочемо ми йти і вам розвалювати міста ваші. Вони і так у вас на силу дихають, на силу то працюють. Комунальну сферу, дороги будувати. Вам є що в себе то робити. Звичайно, назвати вас братнім народом ми не будемо потім. Але потрібно все рівно співіснувати. Ви втратили вже всі свої ринки сировини, газу. Можливо, колись захочете ви їздити до нас в Україну працювати. А вас будуть населяти індуси там інші. А ви поїдете до нас. Можливо, і таке. Я цього, звичайно, то не хочу. І я думаю, що ми сльозу пускати, коли ви будете розпадатись на інші там Башкирію, там, Центральну Росію, там, Хабаровський край, на інші країни, ми пускати сльозу не будемо. Можливо, прийдеться вам допомагати, щоб ви не вимерли там з голоду. Можливо, гуманітарку будемо надсилати. Але вибачайте, я сказав те, що я думаю. І можливо, це я неправильно то говорю. Але я дідусь Хохол. Всього лише. І я кажу те, що в мене на душі накипіло, бачачи оті от ваші дрони-шахеди. От Іран уже віддав свій збагачений уран Китаю. Коли у вас буде розпад на інші частини, ви подумайте про те і виберіть, куди і кому ви будете віддавати ядерну зброю. Американцям чи китайцям. Це вам то вибирати. Я думаю, що ви виберете китайців. Скажете, це наш братній народ, він допомагає. А може виберете й Україну, так як ми колись вам віддавали. І ви надумаєте, скажете, все-таки українці ж вас братній народ. Ми віддамо ту ядерну зброю Україні. І так скажіть от американцям та китайцям. І потім будете думати. І може ми трішечки легше будемо відноситись до вас, до братнього народу. Ну, в Білорусь ви не зможете її, цю ядерну зброю, передавати. І вибачте, якщо я щось когось там
сказав щось обідне, щось не те. Але я отак от думаю. І горя ви принесли нам, ну дуже вже багато, цим українцям. А є ж, ну майже в кожного українця на Росії якісь родичі. І в вас в Росії є на Україні. Ну добре, будемо на цьому вже закінчувати. Підписуйтесь, звичайно, я вас прошу. Ставте лайки, коментуйте, будь ласка. Я хочу, щоб ви вірили у щиросердність у мою дідуся Хохла. Я не хочу, щоб вас знищили як країну зовсім. І такого і не буде. Народ завжди залишиться живим. А от режим вам, такий, як зараз зроблений Путіним, вам буде потрібно змінити на більш демократичний. Я не кажу, що як в Америці, але щоб населення могло щось обирати, з'явилась хоч якась подоба верховенства права, щоб вчителі ваші, освітяни, отримували заробітну плату хоча б таку, як військові. Щоб лікарі залишалися в країні і працювали краще. І не шукали ліки десь поза кордоном. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові і всього вам найкращого.